Йо, мене А що ж шпінував? Подумай, полік на відео. Вигнув, що ж вигнув? Є стоять, це боген. Не п'ю. Ні, вона подожди. Ще як просто тац. Мотей? Ви що ще покино? Ви що ще покино? З мене Оля тако. А то ви то підраса! Ей, хто на... Сука! Ну, Гаю, блядь. Галюшита, клиппинг, тершиппинг. Fuck. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Подари скоту Жек. Жека приехал и доложит. Мішо. Гаудік. Не поговав. Аж повершил спейса, поспал. Будь что дома першел. А що ти Рустам у нас? Legendary Dodgers. Якийсь бачив нападіння, бібай! У мене штраф, коли буде гельбісом. Не спейся. Валяйся! Не! Не спейся. Тупів писто мотор. Йо, є. О. Ой.